Мики, то розкажіть, будь ласка, ви хірург і до початку повномасштабної війни чи мали досвід саме оперування військовослужбовців, чи ось були цивільним хірургом? Ні, звичайно, я був цивільним хірургом, працював в цивільній лікарні і надавав екстрену медичну допомогу звичайним цивільним людям у місті Запоріжжя та Запорізькій області. Ніколи раніше не зустрічався з такими пораненнями. Як це можна сказати? Були в нас відділення політравми, звичайно, є в нашій лікарні, там, де я працював, і надходили люди, які отримували такого роду травми, але не в такій кількості було цих операцій, і, звичайно, не було такого великого досвіду роботи з такими пацієнтами. Власне, коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, де вона вас застала і як ви приєдналися до військової хірургії? Застала тут на місці, в місті Запоріжжі. Здається, я навіть був на чергуванні в лікарні. І прокинулись ми від того, почали працювати, що почали надходити поранені. Так. Звичайно, перші місяці війни працював в своїй цивільній лікарні, але дуже часто надходили повідомлення, що треба допомога у військовому госпіталі, тому я і мої колеги частенько приїздили до військового госпіталю і допомагали оперувати військових, вже тоді, будучи ще цивільним лікарем, хірургом. І все ж таки вирішив залишити цивільну лікарню і перейти у військовий госпіталь. Згадайте, будь ласка, вашу першу операцію, яку здійснили вже як військовий хірург. Це, мабуть, вогнепальні. Коли я сюди прийшов, дуже було вогнепальних осколкових поранень різної локалізації. Це верхні кінцівки, нижні кінцівки, черевна порожнина, грудна порожнина. І діставали осколкові. А ні, мабуть, було поранення підключичної, от не пам'ятаю, чи вени, чи артерії. Було поранення підключичної вени чи артерії. Ми працювали великою бригадою. Були травматологи, були хірурги, були судинні хірурги. І все ж таки ми впоралися, врятували життя та військовому. Здебільшого, з якими травмами працюєте і які травми переважають? Це дуже важке питання, тому що ведуться дуже активні бої, задіяно дуже багато різних інструментів, різних боєприпасів, різні види зброї. Тому ти ніколи не можеш вгадати, що зараз до тебе привезуть. І це, так можна сказати, екстрена хірургія. Ніколи не знаєш, що до тебе привезуть. Але зазвичай це вогнепальні осколкові поранення, кульові поранення, і травми. Вибуховою хвилею відкинуло, в щось вдарився, отримав пошкодження внутрішніх органів, кровотеча. Тому так от. Яка для вас особисто, як уже для хірурга з досвідом, операція була найскладнішою? Найскладнішою була операція. В нас був пацієнт доставлений. Він був спочатку з поля бою до стабілізаційного пункту. Там стабілізували його стан, а потім вже він надійшов до нашого військового госпіталю в дуже критичному стані. Була масивна крововтрата в нього. Ми виконали лапаротомію. Виконали ревізію черевної порожнини, при якій ми виявили пошкодження нижньої порожнистої вени. Тому масивна була дуже крововтрата. Прийшлось ушивати нижню порожнисту вену, а також було дуже багато пошкоджень кишківника. Перитоніт був у військовослужбовця. Вивели стому. І ще було в нього поранення печінки. Тобто дуже таке серйозне було поранення, дуже складна операція, довготривала операція була, але
врятували також військовослужбовця, і він проходив дуже довгий етап реабілітації. Мабуть, це найбільш така складна операція була. Чи бували випадки, що не вдавалося врятувати військового? Звичайно, звичайно, є такі випадки, але ми теж можемо бути безсилі. Є, звичайно, травми, які несумісні з життям, або дуже пізно довозять поранено саме в те місце, де можна йому надати спеціалізовану допомогу медичну. Від цього ніхто не застрахований. Звичайно, таке стається, трапляється. До цього готові? Як морально вам? Чи вже за роки практики, скажімо, ви вже в собі випрацювали таку нейтральність? Та ні, до цього, я думаю, я ще так категорично не ставлюсь. Звичайно, це тяжко. Це дуже тяжко. Особливо, коли ти працюєш з цим пацієнтом, бувало таке, що десь там на стабпункті надали допомогу, він доїхав до нашого військового госпіталю, ми також стабілізували, прооперували, надали якусь допомогу, начебто все добре. У пацієнта він по етапу евакуації був евакуйований в друге місто, а потім ти дізнаєшся, що був ряд ускладнень, від яких пацієнт в пізньому післяопераційному періоді загинув. Звичайно, це складно. Чи є у вас особисто, можливо, якийсь ритуал або традиція, як ви налаштовуєтесь перед операцією? Я тільки можу сказати, знову ж таки, це не планова хірургія, це не планові операції, щоб там налаштовуватись чи щось думати. Подзвонили, надійшов екстрений хворий і все. Бригада встає і починає працювати. Тому, загалом ні. Сказали з Богом і пішли. Так. Хірургія, я розумію, що це не та галузь, скажімо, де до жартів. Але чи траплялися і кумедні випадки? Звичайно, траплялися і кумедні випадки, тому що без гумору, я вважаю, взагалі неможливо працювати і було б набагато складніше працювати. Тому, мабуть, в цьому в нас є деякі ритуали, і особливо, коли операції проходять вночі, пізно вночі. Це завжди, щоб не заснути. Звичайно, там хірург, який оперує, не засне, але втомлені асистенти, втомлена операційна сестра, втомлена санітарочка, молодший медичний персонал втомлений. Тому загалом ми всі, у нас дуже співучий колектив. Ми співаємо в операційній, так, щоб якось розрядити таку ситуацію. І ніхто не заснув. Так. Це на кожній операції? Співи чи тільки вночі? Не на кожній операції, але це дуже часто. Я думаю, відсотки 80 в 90 випадках так співаємо. Які пісні співаєте? Ой, у Лузі «Червона калина», що ще гімн співаємо. Якісь дві строчки заспіваєте? Ні, співати не буду, це вже занадто. А от саме, знаєте, можливо, з пораненими військовими були якісь кумедні ситуації? Зазвичай багато військових, хоч і військові, здається, такі мужні хлопці, браві хлопці, але коли потрапляють до нас, дуже турбуються, щоб була анестезія. І перше питання, коли кладеш пацієнта на операційний стіл, це будь ласочка, і пацієнт дивиться, що прийшла операційна сестра, прийшов лікар, кажемо, там, треба діставати осколок, там, наприклад, осколок в нозі. Кажемо, зараз будемо доставати осколок в нозі. Ми начебто вдягнулись, все стерильне, обробили поле, хірург бере там якийсь скальпель чи шприц і щось вже збирається робити. Пацієнт дуже так критично, нервово відноситься, будь ласочка, вкуліть хоч якесь знеболення. Заспокоюємо, звичайно, кажемо, що все буде добре. Першим чином, звичайно, робимо знеболення, а потім вже й операцію. Бояться нас. Яка у вас інтенсивність? От доводиться щодня оперувати, чи є якийсь, наприклад, день вихідний, день оперуєте? І скільки пацієнтів, скільки військових за день можете прийняти?
прооперувати? Ну, звичайно, це складне питання. Все залежить від бойових дій. Надходять різного ступеня важкості хворі і різної локалізації поранення. Тому це дуже складно. Ви працюєте не лише в госпіталі, так? Ви ще й виїжджаєте? Так, звичайно. Ну, можна сказати, командировка буває в нас. Бувають дуже, частенько бувають від'їзди. Ми їздимо, так сказати, на підсилення бригад, якщо йдуть активні інтенсивні бойові дії і не вистачає рук, то, звичайно, ми виїжджаємо і допомагаємо, так сказати, в полі. Відрізняється спектр оперативних втручань, які там можна робити в полі, які виконуються тут в госпіталі. Але там, звичайно, якщо надходить тяжкий поранений з масивною кровотечею, то наше основне завдання – треба стабілізувати хворого і зробити так, щоб він прибув до наступного етапу надання медичної допомоги, щоб він доїхав туди живим. Тому, звичайно, там робиться все дуже швидко, максимально чітко, нічого зайвого не робиться. Якщо є кровотеча, зупиняємо кровотечу. Якщо порушення дихання, то з нами, звичайно ж, в парі працюють анестезіологи, вони займаються своїм дихальними шляхами, стабілізуємо пацієнтів і далі відправляємо. А тут вже в госпіталі більш детально, більш складні операції виконують. Наше завдання там зупинити кровотечу і стабілізувати хворого, щоб він міг доїхати до госпіталю або до якогось іншого лікувального закладу. Тому що, ви ж розумієте, там асептика, антисептика, стерильність, коли бійця, який там 10-15 хвилин тому знаходився в окопі, весь брудний, і його привозять до нас з пораненням, там не може бути мови про асептичні умови. Тому так, стабілізували, зробили пов'язку, якщо перелом наклали шину, застабілізували і відправили далі. А якщо, наприклад, там безпосередньо вже в полях бачите, що треба критично, треба оперувати прямо тут і зараз, як то кажуть. Чи бували такі випадки, що оперуєте? Звичайно, бували такі випадки, від цього нікуди не дінешся. Одяг, рукавичці і почав оперувати, звичайно. Тому від цього потім зростає і відсоток ускладнень, тому що, звичайно, в полі оперувати, де для цього немає ніякого обладнання, нічого, це складно. Але бувають такі випадки. Перш за все, це життя, треба врятувати життя. А потім вже там будемо розбиратися, що і як лікувати. Який найскладніший випадок згадаєте саме з полів? От в полях, що вам доводилося найскладніше, яку допомогу надавати або, можливо, оперувати? Пацієнт отримав мінно-вибухову травму, було пошкодження грудної клітини, лінійне пошкодження, була повністю перебита і зламана грудина. Тобто, так би мовити, верх і низ грудної клітини розійшовся, і дефект був до 5 см з оголенням, так би мовити, легень і серця. Це дуже тяжке поранення, тому прийшлося швидко працювати. Вам особисто що ближче до душі? Робота в полях чи робота в госпіталі? Звичайно, робота в госпіталі, тому що це більш складні операції, більш великий спектр цих операцій з залученням різного інструментарію сучасного, тому, звичайно, госпіталь. Але треба, звичайно, і допомагати там, тому що ми все розуміємо, що якщо в полях не нададуть необхідну допомогу, то до нас можуть ці пацієнти і не приїхати. Оперативні втручання для пацієнтів, для військовослужбовців – це лише половина шляху. Далі важлива також і реабілітація? Звичайно, безперечно. Те, що ми тут робимо, це 20-30%. Якщо ми беремо якісь складні реконструктивні операції, я не говорю там про якісь там осколкові поранення дрібні, де там вийняв осколок, все там рана загоїлась і все.
А якщо ми беремо тяжкі поранення, то, звичайно, операція – це 20-30%. Це не цивільна медицина, що ти зайшов в стерильних умовах, прооперував, і через 2-3 тиждень пацієнт виписався. Тут такого не буває. Це довготривалий етап реабілітації. Якщо щось задіяно з кістковими структурами, це перелом там кісток з дефектом, це протезування чекає цих хлопців, цих пацієнтів. Тому це дуже складно і дуже довготривалі етапи лікування. Пане Микито, я вам дякую за розмову, дякую вам за вашу працю і віримо в Збройні Сили України. Дякую.